Останнім часом з'явилося багато так званих мирних ініціатив щодо припинення російсько-української війни. Причому деякі з них передбачають припинення вогню ще до виведення російських військ з території України. А деякі політики висловлюються навіть за те, щоб Україна пожертвувала деякими своїми територіями, зокрема Кримом. Я абсолютно впевнений у тому, що якби йшлося про їхні власні території, а не про територію України, то такі пропозиції від них не лунали б. І зрозуміло, Україною, нашим суспільством такі пропозиції ніколи не будуть ухвалені.